Жодних черг та мінімум часу. Пані Анна користується медботом Марта вже 2 роки. Каже, отримувати потрібну інформацію таким чином зручно та безпечно. Это медицинский бот, который помогает узнать информацию непосредственно о коронавирусе. Вот когда только начиналась эпидемия, я очень часто пользовалась, потому что следила за статистикой. А пан Дмитро с дружиною Ларисою через сервис записывается до лекаря. Когда ты записываешься к своему семейному врачу, у меня такое было, вот, это Марта виртуальная, она присылает тебе вайбер напоминание, что пожалуйста, не забудьте, такая-то дата, такое-то время. Сьогодні фахівці презентували нову функцію чат-боту – вакцинація від COVID-19. 9 нових розділів та більше 130 відповідей на питання стосовно типів вакцини, побічних реакцій та безпечності імунізації. І сьогодні ми презентуємо таку допоміжну функцію, яка особливо актуальна у період пандемії. Це новий сервіс, довідковий сервіс, який дозволить мешканцям міста отримати відповіді на актуальні запитання. Відтепер Марта допоможе обрати вакцину, дізнатися про схеми щеплення, набути імунітет та тривалість захисту. Це не просто якась справочна інформація, яка достатньо, в принципі, в сіті. Це структурована інформація. По суті, це обработаний помічник, який допомагає жителям і в цілому не только Мариуполя, но и всей Украины ориентироваться в этом вопросе, поскольку информация постоянно меняется, обновляется. Подібні онлайн-сервіси дозволяють розвантажити медичну систему, каже керівник профільного департаменту Андрій Ремпель. Маріупольці також можуть створити електронний кабінет пацієнта. 30 тисяч містян це вже зробили. Третина з них – восени цього року. В условиях пандемії це особливо актуально і особливо важливо, оскільки всі ми бачимо, що зараз нагрузка на медичну систему багатократно збільшилась. Також за допомогою Google Form на сайті міськради можна записатися на щеплення або ж на отримання паперового ковід-сертифіката. Наталя Мнацаканян, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».